Одесская государственная академия строительства и архитектуры отметила 80-летие со дня своего основания. В рамках празднования прошел конкурс «Маленькие объекты. Большие цели», на котором студенты вуза воплотили в реальность свои архитектурные фантазии и замыслы. О победителях и их работах знает Наталья Левицкая. Інженерно-будівельний інститут заснований 80 років тому. Давно вже перейменовано в Академію будівництва та архітектури зі статусом державної. За свою багаторічну історію стіни вишу бачили тисячі студентів, кожного зі своїм особливим баченням прекрасного, творчою фантазією та креативним мисленням. Щоб втілити у життя архітектурні ідеї та проекти теперішніх вихованців, у рамках святкування ювілею навчального закладу відбувся конкурс «Маленькі об'єкти. Великі ідеї». Конкурс проходил в два этапа. На первом этапе было очень много участников, потом отобрались лучшие, и они уже воплощали свои идеи не только на бумаге, но и в жизнь. То есть из буквально отходов производства были созданы шедевры, которые украсят нашу академію. Професії архітектора, дизайнера, конструктора – складні спеціальності, які вимагають повної самовіддачі та захоплення улюбленою справою. Інноваційність, креативність, сучасний погляд на розвиток архітектури – саме на ці риси зверталася особлива увага при визначенні переможців конкурсу. Мы не первый год сотрудничаем с Одесской государственной строительной академией в части и общего сотрудничества, как строительная компания, и компания, которая поддерживает молодые таланты, которая поддерживает молодых людей, которые в будущем должны стать архитекторами, дизайнерами, конструкторами. Мы стимулируем их к развитию, к их профессиональным успехам. Академія будівництва та архітектури – вуз, до якого не вступають, аби просто здобути професію. Тут навчається обдарована творча молодь, яка прагне зробити процес створення прекрасного справою усього життя. Если вы зайдете ко мне в кабинет, то вы просто увидите, что не студент, а абитуриент, который поступает в нашу академию, вот он подарил мне картину, она у меня стоит в кабинете уже 3 года. Потому что этот ребенок настолько подготовлен был, и настолько он любит академию, то есть он показал вот этот главный корпус, нарисовал его, зимний пейзаж. Проєкт-переможець конкурсу «Маленькі об'єкти. Великі ідеї» арка з красномовною назвою «Натхнення». Вона стала результатом напруженої 8-денної роботи команди з 4 студентів академії. Мы за 6 дней должны были соорудить какую-то архитектурную форму. И вот у нас была такая идея сделать арку при входе в наш архитектурный институт, чтобы студенты, идя на пары, могли вдохновляться этой идеей. Честно говоря, мы с самого начала рассчитывали на победу. Вот. Всего делали этот проект целую неделю. Мы целую неделю пилили, резали, но пока результата не было видно. Ну, в самый последний день только начали собирать эту арку. Кращі з кращих вихованців академії, які вразили журі своїми неординарними та цікавими архітектурними рішеннями, матимуть змогу взяти участь в роботі над будівельними проектами компанії «Інкор Девелоп». Поява нових талановитих спеціалістів в архітектурній та будівельній сферах – пріоритетне завдання, яке ставить перед собою «Інкор Девелоп». Что касается в целом молодежи, которая учится здесь, я безусловно убежден, что самые талантливые люди рождаются, или если даже им не повезло родиться, то точно работают в Одессе. Запал та бажання творити не згасає у студентів вузу ні на хвилину. Роботи, представлені конкурсантами на розсуд глядачів та журі, яскравий цьому приклад. А цінні нагороди та особливо схвальні слова від знаних та авторитетних у світі будівництва та архітектури професіоналів – гарний стимул до наступних звершень.